Регіональна рада розвитку у Києві. Благоустрій по-миколаївськи. Викриття хабарника військових вишків на полігоні та американські музики у Миколаєві. Ви дивитесь ТНМ. Підсумки. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, чим жила Миколаївщина протягом останнього тижня? Далі. Традиційна зустріч членів Ради регіонального розвитку у Києві. Засідання Ради регіонального розвитку організовують щопівроку. Як правило, на таких зустрічах аналізують виконану роботу та планують стратегії на майбутнє. Ексклюзивний відеосюжет зі столиці – далі у випуску. Щорічний міжнародний ярмарок «Пол Екосістем» у Польщі. Важливо, щоб людей дратувало, чому брудна вода, чому сміття під ногами. І щоб люди змушували чиновників ці питання вирішувати. Тетяна Бакоцька повернулася з найсоліднішого екологічного заходу Європи та поділиться побаченим. Легкі гроші. Лейтенант поліції вимагав від місцевої мешканки 12,5 тисяч гривень за нібито надані завідомо неправдиві показання у ході розслідування кримінального провадження. Затримання відбувалось в центрі Нової Одеси під час утримання першої частини хабара. Майстер-клас від оркестру Військово-повітряних сил США в Європі у Миколаєві. Американці продемонстрували нашим музикантам джазові стандарти та поділилися багаторічним досвідом виступів на найкращих сценах світу. Жіночі образи та філософські мотиви. Кажуть, через картини можна побачити душу художника. Квіти – як символ жіночності, коні – жага до життя. У Миколаєві відкрилася шоста персональна виставка Олени Тригуб. Цього тижня у Києві відбулася традиційна зустріч членів Ради регіонального розвитку. Представники з усієї України обговорили проблеми сучасної економічної політики та можливості подальшого реформування. На засіданні разом із миколаївською делегацією побувала і наша Вікторія Чернявська. Засідання Ради регіонального розвитку організовують щопівроку. Як правило, на таких зустрічах аналізують виконану роботу та планують стратегії на майбутнє. На нараді зібрались представники 24 областей України. Основна тема обговорення – децентралізація та роль кожного регіону в її становленні. Незабаром місцеві бюджети будуть перевищувати бюджет держави. Оце є найяскравіша характеристика, що це є децентралізація насправді. Передані права, передані гроші, повноваження. Але я хотів би не забувати про відповідальність. Цьогорічна стратегія розвитку – створення комфортних умов для бізнесу та інвестицій. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зазначив, держава у першу чергу зацікавлена в місцевих підприємцях. Насправді дуже важливо, щоб ми створили якісні умови для розвитку бізнесу в країні. Ми маємо прогноз на 2018 рік в бюджеті, який ми подали до парламенту. Ми визначили, що цей прогноз може бути 3%. Що таке 3%? 3% – це в порівняних цінах. Ми маємо виробити в наступному році більше продукції на 402 мільярда гривень. Це нові робочі місця, це податки до місцевих бюджетів, це заробітна плата. На Раді регіонального розвитку Миколаївщину представляло близько 40 делегатів. Серед них – голови обласної та районних адміністрацій, депутати і місцеві підприємці. Члени делегації зазначають, порушені на засіданні питання надзвичайно актуальні для нашої області. Сьогодні треба залучати інвестиційні програми, сьогодні треба залучати нові джерела надходжень до бюджетів, тобто державно-приватне партнерство, створення інвестиційного клімату і підтримка місцевих сільхозтоваровиробників, а також підприємців. Засідання Ради регіонального розвитку – це також і піврічний звіт про виконану на місцях роботу. Загалом президент України Петро Порошенко зазначив, за ці півроку завдяки роботі регіонів держава змінилась. Позитивну тенденцію помічають та підтверджують члени миколаївської делегації. Я з великим натхненням сподіваюся, що громада об'єднається і вона вже сьогодні може розуміти, куди вона може витрачати гроші. От. Тобто просування, ті реформи, які сьогодні є, вони працюють. В цьому році ми їх повільно побачимо, але в наступному році ми вже можемо їх побачити більш
доцільно, більш вони будуть розвинуті, набагато їх більше буде. На думку членів Ради регіонального розвитку, незважаючи на ворожі провокації та на важкі часи, український народ продовжує боротися і створює сильну та успішну країну. Країна переходить від виживання до розвитку, і ніхто, і ніщо не зупинить наш впевнений рух вперед. Отже, шановні друзі, в мене для вас дуже приємна новина. Все буде добре. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, ТНМ, підсумки. Центральна виборча комісія призначила на 29 жовтня перші вибори у об'єднаних територіальних громадах, зокрема, у Миколаївській області. Відповідне рішення було прийнято під час засідання ще 18 серпня. Так, вибори депутатів сільської ради та сільського голови сьогодні відбуваються у Новополтавській сільській об'єднаній територіальній громаді Новобузького району. Отже, Новополтавська ОТГ включає в себе села Новополтавка, Єфремівка, Трояни, Шевченкове та Богомаз, а також селище Полтавка. Там нині перебуває наша знімальна група, і Федір Бондар розкаже докладніше про ситуацію на дільницях. Для виборів до Новополтавської сільської ради та сільського голови зареєстровано понад 2300 виборців. Вони розподілені на 14 округів. Станом на 17 годину проголосували близько 40% виборців. В принципі, показник невеликий, хоча, як свідчать і члени виборчих комісій, багато людей прописані тут, але проживають зовсім в інших місцях. Хтось вчиться, хтось на заробітках. Як свідчать і члени комісії, і спостерігачі, якихось значних порушень протягом дня голосування не зафіксовано. Хоча ще на підготовчому етапі було навіть судове рішення, котре відреагувало на нерівну кількість виборців по різних округах. Втім, це судове рішення не було виконане, оскільки було прийняте буквально за пару-трійку тижнів перед днем голосування. В принципі, місцеві жителі сподіваються, що явка складе близько 50%. І з вівторка у Миколаєві стартував опалювальний сезон. Такі рішення ухвалили члени виконкому міськради під час свого засідання. У зв'язку із зниженням середньодобової температури до 8 градусів, Миколаївська міська влада доручила теплопостачальним компаніям розпочати процес запуску котелень. Нині в обласному центрі цей процес забезпечує три підприємства – Теплоелектроцентраль, Миколаївоблтеплоенерго та Зоря-Машпроект. Усього 105 котелень. Комунальники наголошують, постачання тепла у домівки, які знаходяться на централізованому опаленні, відбуватиметься поступово протягом 10 днів, адже необхідно розпалити котельні, запустити системи, провести циркуляцію, потім підключити будинки. Прошу людей відноситися до цього питання з розумінням. Потому что необходимо разжечь котельные, запустить системы, провести циркуляцию, подключить потом дома. Будет это идти поэтапно, для того, чтобы не было гидравлического удара. Поэтому такой процесс занимает порядка 10 дней. Там, где будет ближе, люди находятся к котельным, где нет каких-либо проблем, они увидят изменения в ближайшие дни. Те, кто чуть дальше находится в котельных, там будуть чуть позже. Но роботи вже сьогодні починаються і запуск буде проводитися. Тим часом усі лікарні та загальноосвітні школи Миколаївщини опалюються на 100%. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко на селекторній нараді під керівництвом віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка щодо проходження опалювального сезону. Наразі житлові будинки опалюються на 83%. Пуск тепла продовжується. Водночас є небажання отримати теплоносій з боку окремих ОСББ. У нас в цьому році ситуація набагато краща, ніж в минулому. Ми майже практично на 100% готові по всім напрямкам. От. І ті проблеми, ну, мабуть, які сьогодні лунали, вони у нас такі ж самі є, але з ОСББ, вони дійсно ОСББ, практично кожен міський голова хоче, щоб воно існувало ОСББ за рахунок того, щоб свій ЖКХ він не утримував. Але ми стоїмо перед такою проблемою, як усі. Проте не по всій Україні стало тепліше. Уряд закликає чиновників на місцях дотримуватись комфортного температурного режиму, особливо у соціально-культурних закладах.
Є температурний режим. Потрібно включатися, незалежно від того, чи хочете ви зекономити, чи не хочете ви зекономити. Я звертаюся до всіх органів місцевого самоврядування. Це ваша персональна відповідальність. Якісне надання житлово-комунальних послуг. Хворі діти за рахунок економії – це, я вважаю, злочин. Тому я б хотів би, щоб ви звернули увагу, якщо є такі випадки, коли наступає температурний режим, а ми говорили не тільки про температурний режим на вулиці, а ще й пониження температури в дитячих закладах і дошкільних закладах, коли мінус, є менше ніж 16 градусів, повинно бути включене опалення. Незалежно від того, чи хочемо місцеве самоврядування зекономити, чи не хочуть. Проте не завжди заповнені батареї в квартирі – це щастя. Для мешканців будинку номер 45 на проспекті Богоявленському подача тепла нанесла лише збитки. Якби шум по трубам, а потім пішов різкий тріск. От як от, таке відчуття було, що на вулиці хтось по металу б'є. Потім, от, коли так пройшовся, слышу, що це по батареям, підхожу і тут і одну, ну, от эту розворачують, прямо вода на мене. Повезло, що не кипяток. Батареї в дірках, що нагадують фонтанчики, калюжі води на новенькому ламінаті. Дві кімнати затоплено. Нещодавно зроблений ремонт доведеться переробляти. Родина вже звернулась до ЖЕКу номер 11, що обслуговує цей будинок. Сходили в ЖЕК, обіцяли прислати мастера. Ну, вот уже часа полтора, пока никого нет. Неизвестно, перекрыли вообще воду, не перекрыли отопление, потому что в подвал попасть невозможно, тоже затоплены. Комунальники приїхали оперативно, воду перекрили. З'ясувалося, офіційно цей будинок до опалення ще не підключали. Попали в подвал каким-то образом. Ключи, естественно, у жильцов. У меня их нет. Вентиль на обратку открыт был, и с этим в связи с отоплением подвала произошло. У меня даже официально в заявке записано, только сегодня его было открыть. Я еще туда не попадал, потому что без жильца я туда никак не попаду. Хто відкрив вентиль, якщо не жеківці, залишається загадкою. Її мешканцям будинку ще доведеться розв'язати. Наталя Приходько, Богдан Іванов, Артем Белібов, ТНМ, підсумки. Подаруй лавку місту. У Миколаєві поруч з парком Перемога небайдужі містяни облаштували алею автомобілістів. Ідея проєкту з'явилася ще 3 роки тому, проте втілили її у життя вдалося тільки зараз. До акції долучилося 7 місцевих підприємців-автолюбителів. Кожен з них придбав власним коштом одну з лавок та встановив на новоспеченій алеї. Вибрали для благоустрою ділянку, яка цього найбільше потребує. Призываю всіх людей, які хочуть поставити скамейки, іменно це завжди можна зробити. Завжди є люди, організації, які готові вам в цьому допомогти і підтримати це. Пожалуйста, приходите, отдыхайте, наслаждайтесь. Первая высадка у нас пока 7 саженцев. Это клёны и одна хвойная. Значит, ёлочка у нас будет. Почему пока 7? Потому что вот эта центральная часть этой территории, вот аллея автомобилистов, она ещё будет у нас благоустраиваться дополнительно. І сьогодні до нашої студії завітав гість, це співорганізатор акції «Лавка для міста» Денис Барашковський. Денисе, добрий вечір, я вас вітаю у нашій студії. Доброго вечора. Сьогодні свято, День автомобіліста, так? І я знаю, що спеціально до цього дня ви облаштували територію. Звідки взагалі виникла ця ідея облаштувати територію та організувати, власне, цю акцію «Лавка для міста»? Идея уже этой как минимум 3 года, это соорганизатор акции, это Василий Валенков, озвучивал, что хотел бы обустроить за понтонным переходом территорию, где люди могли бы присесть, отдохнуть, там довольно-таки длинный кусок расстояния, да, там несколько километров, где негде вообще, то есть сидя от пешеходного моста в сторону Соляных, присесть. Ну, не получалось у него как-то, да, там самому, и вот мы с ним посоветовались, сделали такой пост в Фейсбуке с хэштегом, объяснили цели, задачи этого, этой идеи, этого мероприятия. И действительно, на удивление, много людей откликнулось. Более того, кроме лавочек, кроме урн, мы еще там разбили 2 клумбы. И в дальнейшем там еще будем это все облагораживать, садить саженцы, подключать новых и новых людей. Станет это, конечно же, хорошим местом для того, чтобы горожане могли отдохнуть, передохнуть. Да? И самое главное, то есть тот месседж, который мы посылали для всех, не сидите, не ждите, да? То есть как бы, что кто-то вон там сделает. А хотите сделать, объединяйтесь и улучшайте город свой самостоятельно.
Я думаю, у нас це получилось. А уточніть, будь ласка, як влада поставилася до вашої акції? А все ж таки це державна територія, комунальна власність, наскільки я зрозуміла, так? Ви ж неспроста прийшли і поставили ці лавки та урни. Совершенно верно. Перед этим мы встретились с первым замом городского головы Додівєріним и главой центрального района Березой. Выехали на место и предложили нашу идею, чтобы они реализовали самостоятельно. То есть, чтобы город за бюджетные деньги сделал там аллею автомобилистов, как мы предполагали. Вот. Ну, поговорив с ними и почувствовав, скажем так, что это растянется на, как минимум на годы, и заручившись, скажем так, негласным невтручанием в нашу идею, вот мы взялись сами. Взялись, конечно же, понимая, что нам нет смысла ждать. То есть сама идея о том, чтобы не я и Вася купили две скамейки, а идея как раз заключалась в том, чтобы показать для всего города, что горожане могут делать. Горожане показывают власти хороший посыл ускорения, дают в хорошем смысле. Идея ускорения реализации наших требований, наших нужд, для чего-то же сидят там, да, главы ЖКХ, главы районов, я думаю, их задача как раз улавливать то, что нужно делать горожанам. И вот это одна из таких классных затей, идей, акций, которые мы реализовали. Я думаю, что это только начало, как бы для всех хороший пример. Вы поставили первые 7 лавок, так? 7 лавок, 5. А сколько потребно? Ну, этого достаточно для того, чтобы такая аллея автомобилистов существовала. Ну, скажем так, в первую очередь. В вторую очередь мы планируем там еще сделать дополнительную дорожку внутри этой аллеи. И, конечно же, еще поставим лавки, поставим еще и расширим эти локации, которые Ира Скворцова так курирует, помогает нам, это ландшафтный дизайнер наш известный николаевский. А вот, и с ее помощью это все как-то преобразится и станет таким, ну, показательным маркером, опять же, чистой гражданской инициативы. Наскільки я зрозуміла, лавка для міста і саме ця алея автомобілістів – це тільки початок. Будуть інші локації по місту. Чи думали ви це про це? Ну, ви знаєте, як вже і пишуть, і обращаються горожане, просили і дзвонили з різних, ну, скажем так, проблемных мест, вот, а можно ли обратиться, отдайте координаты тех, кто делали лавки, а как вы смотрите поучаствовать вот в этом мероприятии. Ну, мы рассматриваем любые как бы идеи, варианты, но основная задача понять простую штуку, что любой человек города Николаева может что-то сделать. Не нужно там ему, к нему обращаться, условно говоря, там, к Барашковскому или к Додівєріну или к Валенкову. Они могут сами в своем районе, в принципе, сделать то, что они хотят. Естественно, нужно проконсультироваться, чтобы это не шло вперекос, да, там, с властными какими-то планами инициативы. Вдруг они там что-то планируют таки сделать. Можно прийти, обратиться, написать письмо, получить ответ положительный или отрицательный. Вот. Но в любом случае я буду лично реагировать на все обращения. Если у меня будут силы, потому что мы можем сделать только хорошее тогда, когда у нас есть силы, мы можем что-то излучать. От ми обов'язково підключимося і поможемо. Уточніть, лавки – це власним коштом, так? Ви, да, тобто ми... кожен бажаючий придбав лавку, ви згрупувалися, волонтери-активісти і разом поставили. Немножко, как бы, тут не то, що волонтери-активісти, тут якраз вот, ідея була така. Ми написали з хештегом «Лавка для міста» і хештег «Скамейка для города». Кто хочет поучаствовать, и начали люди обращаться. Это директора фирм, это и просто горожане, это и директора транспортных компаний, которые непосредственно имеют отношение к автомобильному делу. Вот. И каждый спрашивал у меня, мы искали долго оптимальную цену себестоимости лавки, и вышли, мы нашли компанию, которая сделала по себестоимости 1500 гривен себестоимость скамейки. Вот плюс, когда мы рассказали им о этом деле, они еще и одну скамеечку-то нам подарили, да, то есть у нас было бы 6, а они подарили 7, так вот сложилось очень хорошо. Любой человек, да, то есть были там и волонтеры, в том числе Бабарика, Светлана, известный тоже николаевский общественный деятель. И директора компании ставили свои лавки. И также идея была, они могли поставить свою табличку именной своей компании или непосредственно там указать свою фамилию, обязательно, что они даруют эту лавку рідному місту. Що ж, дякую, Денис. Мало дуже часу. Хочу побажати вам та вашим друзям, колегам тільки наснаги, сил, і щоб вас все ж таки місто почуло, і миколаївці почули.
Дякуємо вам. Дякую. Нагадую, що сьогодні ми говорили про акцію «Лавка для міста», і до нашої студії розповів про цю акцію Денис Барашковський. Він співорганізатор цієї акції. У польському місті Познань відбувся щорічний міжнародний ярмарок «Пол Екосістем». Мета заходу – виробити пріоритетні напрямки діяльності в сфері охорони природи відповідно до стандартів Євросоюзу. Що потрібно для того, аби Україна розпочала впроваджувати екологічні проекти за кошти міжнародних інвесторів? Дивіться у сюжеті. Міжнародний ярмарок «Пол Екосістем» – це найсолідніший екологічний захід Європи. Представники багатьох країн світу зібралися в Познані, щоб поділитися найновішими здобутками в сфері захисту довкілля. Перші організатори заходу порушили питання про реконструкцію очисних споруд в Україні за європейські кошти, щоб стічні води з нашої країни менше забруднювали польські річки, які впадають у Балтійське море. Ми починали практично з нуля, а нині маємо відбудовану чітку систему і готові поділитися досвідом з українцями. Ще рік тому на конференції у Марракеші зустрічі профільних міністрів наших держав ухвалили засади співпраці. Ми запропонували провести конференцію, під час якої обговорили би систему охорони навколишнього середовища в Польщі та Україні, законодавчу базу обох країн і систему фінансування охорони природи і пілотні проекти. І ми в квітні вже були готові, а з українського боку з того часу ніяк не можуть встановити дату проведення конференції. Національний фонд охорони середовища Польщі у Варшаві зацікавлений фінансувати екологічні проекти лише в прикордонних областях України, зокрема, щоб зменшити забруднення басейну Західного Бугу, бо туди потрапляють неочищені стоки Львівщини. Водночас ми, обласний фонд, готові співпрацювати з усією Україною. Тому і реалізували цей пілотний просвітницький проєкт і запросили до участі у ярмарку журналістів з усіх областей вашої країни. Ярмарок «Пол Екосістем» у Польщі вперше організували 20 років тому, бо хотіли перейняти у західноєвропейських країн досвід у сфері захисту довкілля. А нині поляки пишаються тим, що самі вже мають чим поділитися. Гроші – важлива річ, але ще важливіше у вирішенні екологічних питань – змінити свідомість людей. Важливо, щоб людей дратувало, чому брудна вода, чому сміття під ногами. І щоб люди змушували чиновників ці питання вирішувати. Польська сторона може бути лише в ролі експерта, порадити, оцінити перелік робіт, послідовність їх виконання. Та ми не можемо змусити партнерів дотримуватися саме наших рекомендацій. Це право суспільства. На охорону довкілля в Польщі витрачають в переводі на гривні понад 120 мільярдів щороку. Це гроші з різних джерел. Та передусім це податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Таку систему опіки над природою поляки сформували, коли пристосували своє законодавство до європейського. Вже було багато спроб адаптувати українське законодавство. Я особисто презентував у Верховній Раді закони і директиви ще до того, як президент України наклав на них вето в минулому році. Потім під тиском Євросоюзу Україна взяла інший курс. Сподіваємося, що ці вагомі частини законодавства буде затверджено, бо вони відіграють вирішальну роль у співфінансуванні для України важливих проєктів. Якщо їх запровадять, ви нарешті матимете доступ до чистої води і повітря. У рамках ярмарку «Пол Екосістем» провели виставку, де було представлено найновіші технології в сфері захисту довкілля. Також відзначили підприємців та представників ЗМІ. Престижну нагороду вперше вручили і єдиному журналісту з України Петру Мідрігану. Спілкуючись із представниками фірм та організацій, які беруть участь у цьогорічному ярмарку, я не раз чув побажання, щоб вийти на український ринок. Ну, звісно, по-перше, це бізнесова мета, але, по-друге, це для нас дуже добрий вихід, щоб ми не видумували велосипеда, а реалізовували в себе сучасні природничі технології і наводили лад у своєму домі за допомогою сусідів, які досить відкрито ставляться до співпраці з Україною. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, ТНМ «Підсумки». Легкі гроші цього тижня на Миколаївщині викрито чергового хабарника. Це офіцер поліції, який начебто мав дотримуватися закону та бути прикладом для інших. Втім, не судилося. На тепер стали відомі нові подробиці затримання слідчого райвідділу поліції у Новій Одесі.
Надвечір понеділка співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою викрили на хабарі правоохоронця. Оперативники спецслужби встановили, що лейтенант поліції вимагав від місцевої мешканки 12,5 тисяч гривень за нібито надані завідомо неправдиві показання у ході розслідування кримінального провадження. Затримання відбувалось в центрі Нової Одеси під час отримання першої частини хабара у розмірі 9 тисяч гривень. На сьогоднішній день тривають невідкладні слідчі дії, в тому числі зі з'ясування факту можливого існування можливого корупційного механізму, за яким слідчий, скажімо так, ділився грошима з керівництвом райвідділку. Наразі ці факти перевіряються та встановлюються. І на базі одного з підрозділів відбулися інструкторсько-методичні збори з головними сержантами і старшинами роти батальйонів військових частин ПВК «Південь». Програмою була передбачена підготовка як теоретична, так і відпрацювання відповідних умінь і навичок у польових умовах. Далі наші колеги з ТРК «Бріз». Сержанти і старшини рот та батальйонів ПВК «Південь» нещодавно взяли участь у інструкторсько-методичних зборах, які покликані закріпити знання, вміння та навички тих військовослужбовців, котрі вже проходили службу на відповідних посадах у зоні проведення антитерористичної операції, а також підготувати тих, що не мають бойового досвіду. Зараз дуже велику увагу наша держава приділяє сержантському старшинському складу як головним помічникам командирів для керування особовим складом. Відпрацювавши теоретичну частину, старшини і сержанти розпочали практичну підготовку, яка була розподілена на кілька етапів. В червоній зоні під обстрілом ви наставляєте турнікет через одну петлю. В жовтій зоні ви поправляєте, дивиться, коли ви вже його, припустимо, перетягнули, евакуювали в укриття. Знову поправляєте турнікет, натягуєте, щоб кров зупинилася. І перепускайте через дві петлі, так буде ефективніше. Як насправді буде ефективніше, він знає достеменно. Навчив бойовий досвід. Іван Вулянський і сам може надати допомогу і здатен пояснити іншим. Останньому він навчився під час роботи з британськими інструкторами. Плануючи заняття, медик обирав для відпрацювання ті види допомоги, які найчастіше знадобляться у зоні АТО. Накладання турнікета на полі бою в бойових умовах, накладання турнікета самому без ніякої допомоги і накладання турнікета вже з допомогою бойових товаришів. Розказував про опіки, про фосфорні опіки, середні, поверхневі, глибокі, іменно таке, що в першу чергу захистить і збереже життя. Вогонь! Початкова вправа стрільб зі штатної зброї АК-74 – наступний етап зборів. Тут дві мішені на задньому плані, як ви можете бачити. Одна мішень, яка опускається при попаданні в неї, друга мішень прикріплена до стенду. Дається спочатку три одиночних постріли по мішені, яка прикріплена, і потім переключається самостійно на автоматичну стрільбу. Результатами стрільби керівник зборів задоволений. Оцінки всі добре, відмінно, всі відпрацювали гарно. А від цього етапу підготовки залежить і успішне виконання операції, і життя особового складу. Дійсно, як взвода на полі бою. Ми відпрацювали двойки, тройки, тобто передвиження зліва, справа, флангами, обхід, захват противника. И откаты, если нам нужно отойти, то мы правильно это делали. Перезарядку, правильное положение стрельбы стоя, сидя, как это делать более эффективно и чтобы меньше было потерь. При відпрацюванні тактики ведення бойових дій, яку вдосконалювали сержанти і старшини під час зборів, інструктор використовував і досвід учасників АТО, і нові методи та прийоми підготовки. Час, який діє, це більш новий і залежить вони від прохождення действий в зоне АТО. Старые методы знает противник, да? А наши новые, в принципе, для них что-то новенькое тоже. Завершальний етап підготовки зборів був і найскладнішим, і одночасно найцікавішим для його учасників.
Подолання психологічної смуги перешкод довжиною приблизно 150 метрів – це справжнє випробування для учасників зборів. Смуга складається з предметів, котрі зазвичай наявні під час ведення бойових дій. Окрім того, вона підсилена спеціальними елементами – звуковими і димовими. Саме цей вид смуги перешкод має низку переваг, яка сприяє формуванню більшої кількості необхідних вмінь і навичок. Психологічна загартованість в зв'язку з звуковими ефектами і димами. Друге – це фізична загартованість, тому що ви бачите, що всі військовослужбовці, що добігають до кінця, вони досить такі замучені, тому що і велика відстань, і якби ж то воно бігти по рівні, а тут непересічна місцевість і дуже велика кількість перешкод різних. І третє – це в кінці смуги психологічної перешкод, ви бачите, можете бачити, де метання гранат на оцінку. Служба у Криму, участь в АТО, опановування посади старшини. Під час його служби, зокрема і в бойових умовах, смуг перешкод було чимало. Анатолій Чеботар зауважив, що організаторам зборів вдалося досягнути максимальної схожості з тими умовами, що зустрічаються на війні. Така, я вважаю, більше підходить, тому що раніше було визначено окоп, смуга перешкод, стіна, напіврозрушений міст, а зараз як збільшено на витривалість і приміни бойових навичок, так як у нас зі зброєю, хімічне зараження та хімічний захист. Військовослужбовці, які нині обіймають посади старшин і сержантів, відмічають зростання уваги керівництва до рівня їх професійної підготовки. Пригнались! Цього року я мав можливість побувати на 5 таких зборах з головними старшинами. Хочу відзначити, що командування наше робить багато для удосконалення, багато виділяється коштів для того, щоб все покращити. Проведення таких інструкторсько-методичних зборів здійснюватиметься і надалі, що, безперечно, сприятиме розбудові професійного сержантського і старшинського складу сучасних Збройних сил України. Майстер-клас від Оркестру військово-повітряних сил США в Європі відбувся в обласному палаці культури. Американці продемонстрували нашим музикантам джазові стандарти та поділилися багаторічним досвідом виступів на найкращих сценах світу. Олександр Гордієнко докладніше. З моменту заснування оркестру в 1943 році колектив дав понад 20 тисяч концертів. Особливість музикантів оркестру військово-повітряних сил США в Європі полягає в тому, що під час концертних турів вони дають майстер-класи місцевим музикантам. Візит до Миколаєва американські музиканти розпочали з спільного брифінгу за участі представників обласної влади. Там диригент закордонного оркестру Дон Скофілд пояснив, чому американський колектив розквартирований на території Німеччини. У нас всього 10 оркестрів, які приналежать ВВС США по всьому міру. Більшість з них в США, але два оркестра вне континента. Майстер-клас від американського оркестру організували у рамках концертного туру «Музика єднає». Це гібридний освітній проєкт, який включає в себе обмін досвідом між музикантами. Как мы к этому вопросу подходим? Это возможность для нас тоже – извлечь какие-то культурные уроки от вас. В майстер-класі взяли участь як різноманітні цивільні міські оркестри, так і військові, а саме оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти та Південної військової морської бази. Спершу військові виступили по черзі, потім обидва колективи почали грати одночасно. Американські гості не втримались і приєднались до виконання маршу. Нам дуже приємно, що діалог між військовими України і Сполучених Штатів Америки відбувається не лише на полігонах військових, не лише під час заходів військового співробітництва, але й от в таких заходах творчих, культурних, коли ми маємо змогу більш тісно і неформально
один з іншим поспілкуватися. Діяльність самого ж американського оркестру можна пристосувати до будь-яких ситуацій. Від фонової музики під час виконання офіційних військових функцій до виступів на джазових фестивалях і в концертних залах. Миколаївські музиканти та їх диригенти вислухали поради від заокеанських колег, які в свою чергу також зіграли декілька творів. Ну от, в професіональному плані, в більшості случаю говорю, дуже цікаво, звісно. Стиль ігри. Ми ж, бачите, всі граємо їхні мелодії, ми стараємося, але ми ще не прийшли, але прийдемо, мабуть, к цьому. Коли-то, може, наші будуть, Україна їздить туди, будемо теж такі концерти давати. Американці нагадали місцевим музикам про джазові стандарти. Миколаївці ж продемонстрували гостям навички адаптуватися до ситуації. І наш рівень був би ще вищий, якщо б у нас такі інструменти були. Ну і вони почувствовали, коли сіли грати на наших барабанах, їх барабанщиці, вони привикли, звісно, к другому. Да, все це обмінюємося опитом, розуміємо. І саме головне, що побіділа дружба. Попри мовний бар'єр, миколаївські музиканти жваво обговорювали з заокеанськими колегами творчі питання та просто ділилися досвідом. There are many amazing soloists in the band. Музыка, конечно, международный язык. Она нас всех объединяет. Все музыканты выступали просто безупречно, особенно солисты. И самое главное, что мы сразу же их понимали, как только они играли. То есть не нужно было даже нам общаться. Музиканти були безупречними. Концерт теж пройшов безупречно. І я уверен, що майбутнє української культури буде тільки процвітати. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, ТНМ «Підсумки». Шоста персональна виставка Олени Тригуб. На своїх полотнах художниця зобразила осінні та зимові пейзажі, натюрморти, жіночі образи. Що надихає авторку та в яких техніках працює, знає наша Світлана Кльосова. Олена Тригуб народилася в Миколаєві. Саме тут, з 2004 року, розпочався її мистецький шлях. Весна, степ, тюльпановий настрій і риси – основні роботи авторки. Для написання картин використовує олійні фарби та техніку батик. Вона повинна бути такою яскравою, прикладною, і я намагалася передати наші південні ландшафти, квіти, натюрморти, пов'язані з сезонами року. Ось. А що стосується олійного живопису, я трохи відволікаюся від яскравих локальних плям і в ньому, саме в олійному живопису, працюю більш в імпресіоністичній манері. На цьогорічній персональній виставці мисткиня представила 22 роботи. Переважають пейзажі, жіночі образи та філософські мотиви. В роботі «Степ» я намагалася за допомогою засобів прикладного мистецтва в батиці передати цю атмосферу нашого південного степу. Ми бачимо коні, які символізують як наш південь України і степ, а також і духовний такий поклик, і політ мрії, фантазій, творчості. Влаштували виставку у значимому для художниці місці – Миколаївському обласному інституті після дипломної освіти. Саме тут відбулася перша презентація робіт художниці. На директора закладу картини справили позитивне враження. Олена представила свої роботи і з унікальною технікою. Якщо ми тільки оком окинемо залу, то палітра фарб, яка тут представлена, в оцей осінній період додає такого піднесення, такого настрою, теплоти. І просто хочеться жити, спілкуючись з такими мистецькими текстами. Олена Тригуб працює викладачем на кафедрі дизайну в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. На персональну виставку завітали її студенти, серед них Михайло. Хлопцеві 20 років. Роботи свого наставника бачить не вперше. Пишається, що така творча людина вчить його тонкощам мистецької справи. И Елена Леонидовна – это одна из моих основных преподавателей, поскольку ведет очень много предметов. Это очень хороший преподаватель, который много чему научил. Но, сказать честно, Елена Леонидовна научила меня рисовать батиком, но, я так понял, это не моя техника, поскольку она требует скрупулезности, требует хорошей отдачи.
кажуть, через картини можна побачити душу художника. Квіти – як символ жіночності, коні – жага до життя. Валентина Ляхова – психолог. Проаналізувала роботи художниці, виходячи зі своїх знань. Жінка вважає, що картини, які представлені на виставці, демонструють тонку душевну конструкцію авторки. У неї картини насичені отакою прозорою непрозрачністю. Це неясність, неточність. Это, возможно, ожидание чуда. Еще что-то не прорезалось, не проснулось. Или как воспоминание о чем-то, давно забытом, и тоже не имеет чуткости, границы ясно. А ведь это же вообще портреты. Художниця має ще багато творчих задумів, які незабаром продемонструє миколаївцям. Попереду нові роботи та виставки. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, ТНМ «Підсумки». І такими подіями запам'ятався цей тиждень. Наступного будуть інші події. Мені залишається побажати вам тільки гарних та приємних новин. До побачення!